Да, он на днях мы купили на 350 гривень и малину, и, как она называется, черешеньку, цибульку, огірочки. Ну и 3 дні їли, и нічого, так нормально, кожні 3 дні по 350, але з другої сторони ти ж не наробляєшся коло нього, ти пішов, купив та і все, а до того, як все виростить, посадить його, купить, це тільки так сказати, все своє, а як же ж все своє, і город за пори, і цей... Насіння купи, добрива купи, все купи, то воно, звісно, десь з другої сторони, якщо є можливість, то можна ж проще його купити. Звісно, якщо немає можливості. Навіть бувають такі населені пункти, де не можна його цього купити, того, що навіть хотів би його купити, але його немає де купити. За ним треба їхати, за якісь сотні кілометрів. Це я не утрирую, це так і є, на жаль. Ну, бувають різні ситуації. У мене до продажу є відправка з 5 регіонів України. Рослини різні на опті поштучно. Із Києва багато відправляю на поштучно. З Тернопільської області відправляю на опт. Також в мене є червона ікра, чорна щука. Це аквакультура. Відправка з Одеси. Пишіть, кому цікаво. Підписуйтесь на Сонечко Юлія, щоб не пропустити багато цікавинок.